Все частіше по місту ганяють яскраво розмальовані тачки, як дорогі, так і не дуже. Чому чоловіки фанатіють від аерографії, я ще зрозуміти можу. Але як вона робиться, я просто мусила дізнатися. Привіт! Що це Привет. Ти робиш? Рисую. Аерографія. Аерографія? Машинку розмальовуєш? Так. Да. А от чим це ви фарбуєте? Що це? Аерограф. Аерограф? Так, да, воздушна кисть. З допомогою зжатого воздуха ми розпаляємо краску дуже тонким слоєм. А воно не змиється після першого дощу? Ні, ми це все закріпимо потім лаком, воно все додавить блеску, красоти і крепкості рисунку. Скільки це в середньому коштує? Одна деталь от 2500 гривень. Якщо ми говоримо про таку машинку, як Smart, повністю розрисувати буде 10-15 тисяч. Зазвичай клієнти самі не знають, чого вони хочуть, тому у дизайнера має бути база ескізів на будь-який смак. Ми відталкувалися від форми автомобіля, від цвіту і від того, що машинка стара, тобто їй вже 10 років, і даний рисунок їй зробить пластичну операцію, тобто це буде некий фейслифтинг. Можна я спробую? Мені так крутить. Я думаю, можна. Давайте спросимо владельця. А ви не проти, якщо я трошечки вашу кралю розмалюю? Я думаю, ні, якщо ви нічого не спортите. Кнопочка вниз. Воздух. Ага. На себя, когда тянешь кнопочку, появляется краска. Когда близко, линия тоньше. Когда дальше, линия шире. Ух ты. Ну, а зараз прийшов час робити все по-справжньому. Справжня фарба, справжня машина і я у ролі художниці. Кривоватенько трохи. Блін. Мені дуже шкода власника цієї машинки. А для довготривалих робіт машину заганяють в спеціальний бокс, де є багато витяжок, спеціальна температура і пилюка не потрапляє на свіжу фарбу. Ось для цієї машинки треба від 2 до 3 тижнів, щоб зробити її красунею. Кожен дріє по-своєму. Серед замовлень у хлопців була навіть аерографія для милиць та протезів. Я вирішила ризикнути своїм телефоном. Ну що, Громчик, готовий? Так. Да. Клас, тепер в мене буде найоригінальніший телефончик. Дякую. Пожалуйста. Можу зробити висновок, що це не просто понти. Аерографія може вдихнути нове життя у стареньке авто. Тому хто не боїться виражати себе, це саме те, що треба. Ну, посмотри, як нарисували. Добре, хоч номером у нас закрутили.